Покривала Гардініс, Турція. Так, показую, як в сірому кольорі йде, але ж тут йде поменше, не так багато блиску, як в іншому я вам показувала. І тут така ось навіть бархатна така вставочка ось це. Теж жакардове плетіння. Дивіться, показую дві наволочки 50х70. Покривало 2,40 на 2,60. Дуже чудова якість. Подивіться, яка краса. Тут з вензелем вона йде. Так, навіть перегортаю. Ось так от. Вона йде по всьому периметру покривала, і наволочок йдуть. Ось така от шлейчка. Ось така от іде. Добре. Дуже. А на цій моделі, як бархатний такий вибитий малюнок, він такий дуже приємний на дотик і м'ягенький дуже такий. Так, дві наволочки 50х70 і покривала 2,40 на 2,60. Ось така чудова дуже якість. Це Туреччина. Гарденіс, модель Грі SG. 100% котон, це Турція.